Тема боротьби з борщівником, на жаль, щороку залишається актуальною для громад Закарпаття. Редакція телеканалу «М-Студіо» систематично звертає увагу голів громад на цю проблему, аби ті нарешті подбали про винищення небезпечної рослини на території населених пунктів, вздовж річок та біля доріг. Проте, як показує практика, у запеклій боротьбі між рослиною та владою борщівник все ж здобуває перемогу. До річки тут, нижче і в кінці Чинадієва, там мараки. То треба зразу, поки молодий, а не коли вже насіння пішло і він ще розсіється. Так що такі справи. От коні знає, що то є, там ходять худобу пасти, корову, козу, діти бігають майбуже коло річки, а там усе то черниці є, шиповник там при дорозі, як іти на кольчу, та там ходять збирати та так. А так ніхто не ходить. Минулого тижня ми вже навідувались до Чинодіївської громади, аби з'ясувати, як її очільник бореться з отруйною рослиною. Проте він розповів нашим журналістам, що не володіє інформацією стосовно винищення борщівника. Я не можу вам відповісти на це питання, тому що це ЖКХ займається цим питанням, чи вони обробляють, чи не обробляють. Сьогодні ми звернулися до Володимира Андрушка, аби дізнатися, чи покращила ситуація з облагородженням території, де буяє борщівник. Проте спілкуватися з журналістами голова громади відмовився, мовляв, не бачить сенсу розмовляти про одне й те саме. Натомість повідомив, що у населених пунктах Чинодіївської громади працює техніка і бореться з рослиною. З першого разу не получилося, то, що я розказував. Ну так, ситуація не покращилася. Розкажіть нам, будь ласка, чому не продовжується процес? А хто таке сказав, що не продовжує? Ви можете провестися громадою, подивитися, що трактори косять у... Та розкажіть нам просто. Так я ж вам кажу, у селі Карпато на сьогоднішній день вчора працювала техніка комунального підприємства і сьогодні працює. Я не хочу спілкуватися кожен день по борщовику. Ви можете піти зробити собі репортаж. Проте на місцях, які назвав Володимир Андрушко, техніки ми не побачили, а борщівник досі прикрашає поля та узбіччя доріг. Карпати, село, я думаю, що ви знаєте. Да, знаю. Ну. По лівій стороні це саме йде уборка у селі Карпатах. Вчора працювала техніка, сьогодні працювала техніка, працює техніка. Кожен день комунальне підприємство займається своєю роботою, яку на неї покладено. Як розповідають місцеві мешканці, критичною залишається ситуація біля річки. Там є. Много. Можете піти у латорицю, там кота недалеко. Та там є в латориці. А якось обробляють, аби не росло? Ні, ніколи. Ремулатори – це дуже драча велика є. Так, де є? Ну, чи косять, ти не знаєш? Ні, не косять. Жителі громади розповідають, що якщо борщівники викошують, то лише два рази на рік. Проте цього, вочевидь, замало. Двічі на рік, так. Да. Суботники в нас суботник проходять організують. Час. Просто якось так виходить, що суботник є, а пару людей біля дороги приїжджали, сте там метр почти з одної сторони і метр з другої сторони. Так, да, воно двічі на рік, вони постійно. Є, де він сядіне. По-любому то є насіння, тося, коли він цвіте, вихор роздуває, плюс видати кілку полів, що раніше тося все оброблювало і скошувало, і кожен поможливо, а тепер постій, ніхто. Постій, багато дуже постій, залишали, ніхто не працює. Отруйна рослина борщівника, саме її сік, може спричинити опіки шкіри. На сонці при контакті з цією рослиною на шкірі виникають опіки. І чим яскравіше сонце, тим більша площа враження шкіри, навіть до виразок. Шкода, що деякі очільники громад ніяк не піклуються про безпеку та добробут громадян, що колись обрали їх на ці посади.